Ефективна кібербезпека – такій темі присвятили інтенсив у Центрі підтримки підприємців «Дія бізнес» в Ужгороді. Це перша ластівка у рамках проєкту «Фінансист», що реалізується в Україні спільно «Дія бізнес», «Укрсіббанк» та «Мастеркард». Основною ідеєю цього є проєкту, це стартує такий проєкт, він називається «Фінансист». Основною ідеєю є те, що ми будемо такий курс на ефективний фінансовий менеджмент. Тобто ми будемо навчати підприємцям фінансовій грамотності, розповідати про банківські інструменти, як ними користуватись, які є зручні банківські інструменти для того, аби покращувати свою діяльність. В рамках цієї діяльності ми будемо проводити майстер-класи та тренінги для наших підприємців щодо фінансів. Також ми будемо, звичайно, орієнтувати на запити підприємців. Тобто ми будемо аналізувати, що найбільш є ефективним і необхідним для них, і намагатися розповідати і доносити їм цю інформацію. Залучатимуть до проєкту фахівців. Усі лекції безкоштовні, доступні як офлайн, так і онлайн. Та орієнтовані на представників малого і середнього бізнесу, зокрема початківців. Постало питання збільшити кількість малих підприємств, тому що великі компанії в військовий час, коли порушена логістика, коли постачання ускладнено і так далі, їм треба більше часу підлаштуватись. Малі підприємства, вони більш гнучкі, вони адаптуються, перелаштовуються більш швидко. І для місцевих громад це дуже важливо. Завдання банку буде надавати безкоштовні професійні консультації початківцям підприємців на базі офісів «Дія бізнес», а також долучати експертів з різних питань поглиблених. І ці вебінари будуть доступні в офісах офлайн, а також онлайн, їх можна буде передивитися. На сьогодні ми почали з консультацій стосовно безпеки використання платіжних карток і розрахунків застосування платіжних карток. Будемо надавати консультацію, які види альтернатив кредитам банківським є для того, щоб задовольнити їх питання в цьому плані. Для Закарпаття як мирного регіону, де успішно функціонує як місцевий, так і релокований бізнес, а також створені всі передумови для створення нових робочих місць, такий проєкт вельми актуальний. Треба той місточок від клієнта до банка, чи від бізнеса до банка, чи від підприємства до банка побудувати. І це насправді важливо, ви ж розумієте, і всі це знають, що світ навколо нас змінюється. І от ця річ замінює вже все сьогодні, і сканер, і дуже багато різних програм. Знову можна відправити листа, отримати листа, прочитати. І практично все, хто правильно користується, може бути приносним офісом. Тому подальше заглиблення в ці всі процеси дає можливість бізнесу дуже швидко розвиватися. А швидкість бізнесу – це можливість заробляти гроші, а гроші – це податки і, відповідно, економіка держави в цій стадії війни. Володимир Чубірко зауважив, що зараз надважливо, щоб економіка ефективно функціонувала у регіонах України, де не йдуть бойові дії. Лише так можна поповнити державну казну і підтримати Збройні сили України. Адже ефективність – це швидкість, а швидкість – це цифровізація.